Гімн урочиста пісня. Доброго дня, друже! Сьогодні для нас буде лунати найголовніша пісня нашої країни Державний гімн України. А ще ми ознайомимося з історією гімну як жанру музики. Історія гімну дуже давня. Як жанрова форма поезії, гімн еволюціонував. З обрядових пісень, що завершувалися молитвою до культового божества в Єгипті, Месопотамії, Індії. В Веладі гімн співали на честь Аполлона, Діоніса або, у вигляді, Гіпорхеми. у добу середньовіччя його виконували як хорал. Гін поширився також і в Ренесансно-Бароковій Україні кондак. У світській традиції гімн пов'язують з урочистими подіями загальнонаціонального значення, з офіційними церемоніями, демонстраціями тощо. Гімн Мартіна Лютера став бойовою піснею німецьких протестантів. Зі співом гімнів йшли битися і війська Кромвеля. У XVIII столітті гімн існував як жанр літератури і був частиною окремих форм народної пісні та світської поезії. Пастораль. На початку 19 століття у період романтизму були спроби використати гін як твір емоційно насиченої і метрично вільної ліричної форми, в Англії гімни. Новаліса перекладав Джордж МакДональд. Одна з цих пісень набула статусу національного символу поряд з прапором та гербом. Першим у Європі широковідомим національним гімном став британський Боже Бережи короля Королеву. Хоча він не має офіційного статусу державного гімну. Потім з'явилися гімни інших європейських держав. Спочатку більшість текстів виконували на музику британського гімну, наприклад, російський «Божий Царя храни», Американський і гімн Німецької імперії, Швейцарський та інші всього близько 20 гімнів. Після того, як монархи та парламенти почали затверджувати гімни, у більшості країн було створено власні мелодії. Але гімн Ліхтенштейну і досі виконується під музику англійського гімну. Гімн славити, хвалити, урочистий музичний твір на слова символічно програмного змісту. Різновиди гімнів державні, релігійні, літературні, спортивні. Державний гімн є символом держави поряд з іншими атрибутами: прапором, гербом і тощо. Історія створення українського гімну розпочалася з осені 1862 року. Тоді український етнограф, фольклорист, поет Павло Чубинський написав вірш Ще не вмерла Україна, якому в майбутньому судилося стати текстом національного, а згодом і державного гімну українського народу. Вірш одразу здобув популярність, його було опубліковано у львівському журналі Мета. У 1863 році Михайло Вербицький, захоплений змістом вірша, написав до нього музику. Оперше твір почали виконувати як державний гімн у 1917 році. А 1939 року він був затверджений як гімн Карпатської України. Офіційно музичну редакцію Державного гімну Верховна Рада України ухвалила 15 січня 1992 року. Слова гімну затверджено законом про Державний гімн України. 6 березня 2003 року Державним гімном України є Національний гімн на музику Вербицького зі словами першого куплету. Та приспів твору Чубинського, Державний гімн України, ще не вмерла Україна і слава і воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці, душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Про неоцінений дар пісні, яким славиться Україна, народ склав чудову легенду. Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорцю любов до господарювання, німці дисципліну і порядок, росіяни владність, поляки здатність до торгівлі, італійці хист до музики. Обдарувавши всіх. Подвівся Господь Бог зі святого трону і раптом побачив у куточку дівчину. Вона була боса, одягнена у вишиванку, руса коса, переплетена синьою стрічкою, на голові мала вінок з червоної калини. Хто ти чого плачеш? запитав Господь. Я, Україна, а плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові і пожеж, сини мої на чужині. На важкій роботі вороги знущаються з удів та сиріт. У своїй хаті нема правди і волі. Чого ж ти не підійшла раніше, я вже всі таланти роздав. Та є в мене неоцінений дар, який услави тебе на цілий світ. Це пісня. Узяла дівчина Україна дарунок і міцно притиснула його до серця. Поклонилася низенька Всевишньому і з усійним обличчям та вірою понесла пісню в народ. Олександр Якович Кониський, український культурний діяч, перекладач, письменник, педагог, використав мотиви цієї легенди у вірші Молитва за Україну. Пізніше поезію. Було покладено на музику, і вона стала прекрасною урочистою піснею, яка зворушує серця слухачів, і дотепер.